Це пан Андрій. Прийшов до Мукачівського прикордонного загону, адже має на меті поповнити лави охоронців рубежу. За плечима чоловіка – служба в силах оборони, до якої долучився у рамках мобілізації. Тут у центрі я хочу влаштуватися на службу, прикордонний загін, на посаду БПЛ. У мене було досить багато досвіду. Я воював у складі 82-ї бригади ДШВ. Рік часу, півроку був на бойовому завданні. Досвід дуже цінний і хотіли б передати його іншим і самому бути корисним. Нині розповідає про різницю між службою за мобілізацією та за контрактом. Зізнається, є чимало відмінностей. Я був мобілізованим, отримав повістку і з'явився добровільно. Переваги є те, що можна самому вибрати місце служби. І це сама більша перевага, я думаю, зі всього. І відмінності поки ще не знаю, особо так з іншими, бо ще на службі не був. Але надіюсь на хороший колектив. В умовах повномасштабного вторгнення питання військової служби набуло особливої актуальності. Українці мають два основні шляхи долучення до лав сил оборони – через мобілізацію або шляхом укладення контракту. Особи можуть бути призвані на військову службу за контрактною формою служби. Також ті військовослужбовці, які є мобілізованими, не по контракту, просто мобілізованими, можуть претендувати на зайняття офіцерських посад. Але в подальшому їм потрібно підписати контракт, тому що при підписанні контракта військовослужбовець вибирає посаду, яку він буде займати, та відповідно звання, яке він буде отримувати, яке відповідає його рівню та освіті. Контрактна служба передбачає добровільне бажання приєднатися до сил оборони, на відміну від мобілізації, яка є обов'язковою. Основною перевагою контракту є можливість обрати підрозділ для проходження служби, а також спеціальність. У нас є в Державній прикордонній службі розпорядження, відповідно до якого людина, яка вступає на військову службу за контрактом добровільно, вона обирає сама собі місце служби, посаду і проходить службу за територіальним принципом перші півроку за місцем проживання. Відповідно, військовослужбовці по мобілізації залучаються до виконання заходів на рівні з військовослужбовцями на військову службу за контрактом. Тобто, в залежності від виконання завдань, в залежності від посади, досвіду, служби, роботи, кар'єрний зріст також є і у мобілізованих, і у контрактників. Тобто це залежить від людини, а не від виду служби, в першу чергу. Але, в свою чергу, військовослужбовці, які приходять на військову службу за контрактом, все ж таки мають ряд переваг. Це основні які переваги? По-перше, хлопці і дівчата, які звертаються на військову службу за контрактом від 18 до 25 років, вони підписують перший контракт не на 3 роки, як я до цього зазначав, а на 1 рік. Оформлення контрактників займає більше часу, ніж мобілізованих, оскільки потрібно зібрати більшу кількість документів. Також, щоб укласти контракт, потрібно пройти професійно-психологічний відбір, перевірку та випробування, розповідають у прикордонному загоні. Перше – це інформаційна бесіда з кандидатом, тобто ми спілкуємось, дізнаємось його дійсно мотивацію на службу за контрактом. Друге – це професійно-психологічний відбір, який проводить штатний психолог Державної прикордонної служби України. Наступний етап – це медичний огляд, який проводиться в військово-клінічних медичних центрах Державної прикордонної служби України, який визначає ступінь придатності людини до військової служби. Передостанній етап – це здача фізичної підготовки та спеціальна перевірка.
Спільним залишається те, що до закінчення військового стану ані контрактник, ані мобілізований не можуть бути звільненими зі служби без належних підстав, повідомляє Наталія Стегура. Щодо підстав звільнення, станом на сьогодні більш-менш уже підстави звільнення контрактника з мобілізованим практично не співпадають, тому що до внесення змін там були дуже обмежені. І одна умова, яка діє під час дії воєнного стану, що контракт не можна розірвати або його не можна припинити до закінчення дії воєнного стану. Також службовці обох видів призову мають право на соціальні гарантії.